У селі Лопушани Зборівського району відкрили пам'ятник бійцям АТО та Небесній Сотні. Родом з цього села учасник бойових дій Василь Приймак. Він у травні загинув під Луганськом на 31-му році життя. Село Лопушани понад 1500 років. Чимало родин повиїжджало з рідного села. Нині там нараховують до 50 хат. Проте жителі села перші в районі ініціювали відкриття пам'ятника бійцям антитерористичної операції. Мені подобається щось зробити, щоб людина йшла і могла перехреститися, щось задати Господа Бога. І от тут теж я одного разу був в церкві, коли почався Майдан. І так ми з священником поговорили, і мені щось так то все запало в душу. Але коли загинув Приймак Василь, я був на похороні, така погода негарна була. Я ще взагалі задумав подобувати такий пам'ятник. І от я його почав втілювати в життя. Почав втілювати, але грошей не вистачало. Що ті допоміжні роботи, вони більше тягнуть затрат, як самий пам'ятник. Збудували пам'ятник спільними зусиллями громади. Жертвували кошти жителі села Лопушани та підприємці зі Зборівського району. Ініціатором виступили саме люди села, які прийняли рішення, зважаючи на те, що вони маленькі, вони прийняли для себе рішення для того, щоб тут встановити пам'ятник, тому що це патріотичне село і люди це хочуть. Тут дуже позитивний приклад того, що відгукнулася сама громада, відгукнулися меценати, діячі різні, громадсько-політичні діячі, які кожен вклав свою якусь лепту в це, кожен там по мірі можливості допоміг фінансово, хто допоміг з довозом, хто допоміг з організацією там коштів, хто поміг іншими речами, але кожен долучився, хто роботу, як місцеві односельчани, тому що вони за роботу тут що робили, там робили бруківку, клали інші речі, господарювали тут на території, вони за це коштів не брали, вони своїми силами це все робили, втратили свої зусилля. Священники освятили пам'ятник і закликали жителів села молитися за мир в Україні. Це є велика подія для нас, нашого деканату, нашого району, тому що це є та пам'ять, яка дає натхнення майбутньому поколінню і нам, щоб ми жили, щоб ми молилися, пам'ятали і особливо, щоб не було більше тих пам'ятників, але щоб був мир, спокій на нашій ненці Україні, тому що це є велика потреба для нас, християн, і не тільки християн, щоб був спокій. Вшанувати пам'ять загиблих бійців антитерористичної операції приїхали їхні побратими. Василь Ковальський пішов на війну добровольцем. Нині служить за контрактом. Чоловік вважає своїм обов'язком захищати Україну. 72-га бригада розвідзвод, 2-га хвиля. Зараз служу на контракті 44-й в Тернополі. Вернуся назад в армію. Пам'ятники бійцям антитерористичної операції планують спорудити також в інших населених пунктах краю.